Поліція затримала чоловіка, який поклав людські рештки у смітник на зупинці громадського транспорту. До Миколаївського зоопарку привезли самця сніжного барсу. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Людський череп з розритого склепу на старому цвинтарі у подарунок коханій дівчині. Поліція затримала чоловіка, який поклав людські рештки у смітник на зупинці громадського транспорту. В ніч проти вівторка до заводського відділу поліції звернулась жінка. На порозі своєї квартири вона знайшла череп. Поряд з ним була записка, і з змісту цієї записки жінка зрозуміла, що його приніс знайомий, з яким були раніше стосунки. Вона про це повідомила поліцейським, і попередньо вони могли розуміти, де його шукати, з її розповіді, і знайшли його поблизу церкви на вулиці Садовій. Чоловік не заперечував. Складовище ніс два черепи. Для знайомої обрав світлий, другий викинув у смітник на зупинці громадського транспорту. Білий череп, да, я принес їй. Ну, в качестві чого? Донести свої мислі. Поиск правди. Дуже хочу узнати правду. Правоохоронці з'ясували, 27-річний миколаєвець мешкає на кладовищі. Кімнату облаштував собі в одному зі склепів. Довкола розклав черепи. Як ви відноситесь до того, щоб розворошити могилу? Це правильно? Зараз підуть цілі. З цілею освобождення чоловічих душ. Просто судьба мене привела. Знайдені людські кістки будуть направлені на експертизу. Йому інкримінують частину першу статті 297 Кримінального кодексу України, це на руга над могилою або над місцями поховання. Відповідно до санкцій цієї статті йому загрожують до 3 років ув'язнення. Якщо правоохоронці з'ясують, що розрита могила має історичне значення, справу перекваліфікують. Нагадаємо, 21 жовтня на зупинці громадського транспорту на вулиці Садовій перехожі знайшли череп. Експертиза встановила – череп людський. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський зоопарк поповнився самцем сніжного барсу на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного та ботанічного парку «Мюлхаус». Барса передали за рішенням координаторки Емми Нігрен в рамках міжнародної програми розведення сніжних барсів у Європі. В Миколаївському зоопарку є доросла самка. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніжними барсами потомства. Тіксі вже помістили до вольєру. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївського зоопарку. Зараз слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Світлана Вовк та Денис Бобков продовжать. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.